На жаль, восени, навесні збільшується кількість пожеж на відкритих територіях та на присадибних ділянках. І зазвичай це не спонтанні процеси, а наслідки безвідповідального ставлення людей до природи та оточуючих. Палять листя та гілля біля будинків, випалюють суху траву та чагарники. В цей час всі містяни потерпають від смогу та задимлення. Це не піде на користь ґрунту, як помилково вважають ті, хто підносить сірник до сухостою. Про справжні наслідки для природи і людей від підпалів та диму ми поцікавились у досвідченого еколога нашого земляка Сергія Конякіна. У статті 50 Конституції України чітко записано, що вона гарантує кожному безпечне для життя та здоров'я довкілля. А стаття 66 цієї Конституції трактує, що кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі та відшкодовувати завдані їм збитки. Багато років, як і наша країна, і всі пострадянські держави, не можемо подолати цю гостру екологічну проблему – це випалювання сухої природної рослинності та її залишків. Я поясню простими словами, чому це дуже шкодить нашій природі. Вперше, у природі все давно вже організовано. Тому трава і кущі починають рости після зими самотужки, без будь-якої допомоги. І у нашому кліматі помірному всі трави і гілки, вони перегнивають. І тому є не перешкоди для молодої порослі. Під час спалювання трави знищується насіння рослин і трав на поверхні землі, а також під нею. У результаті випалювання сухої трави бідніє видовий склад лучної рослинності тваринного світу. Тобто можна такий привести приклад. Знаєте, що на урочищі Паланки у нас біля Сміла майже кожного року випалюють суху траву, не тільки там. Майже в кожному районі, в околицях міста Сміле. І таким чином зникають природні види рослин і тварин, і ними заміщуються оці бур'яни, які ми з вами не можемо побороти, в тому числі амброзія і інші види бур'янів. Далі, гине дуже багато комах, їх личинок і лялечок. Наприклад, є такий факт, що для дощових черв'яків зайвої сухої трави не буває. Вони дуже швидко її переробляють, перетворюють на найцінніший гумус, про що ви тільки що говорили, що в нас відток спалювання сухої рослинності, зменшується запас мінеральних поживних речовин, в тому числі втрачаються азотні сполуки, органічні речовини, тому скорочується кількість мертвої органічної речовини в ґрунті і є основним фактором зниження родючості ґрунтів. Ще можна пояснити таким чином, що коли органічна речовина визначає здатність ґрунту протистояти водній вітровій ерозії, тобто скріплені органікою частини піску і глини, важче змиваються після сильних дощів. А якщо згорає органічна речовина, то ці мінеральні елементи вони переходять в розчинну форму, ну в золу таку чорну, яка швидко і дуже легко змивається дощами. Тому така проблема, і як говорять дуже багато і місцевих мешканців, і взагалі по Україні, що потрібно спалювати траву для того, щоб відростала зелена травичка, нібито це дуже гарно. А насправді це вже пережиток минулого, і фахівці, і не тільки вчені, і багато вже людей в цивілізованих країнах зрозуміли, що цього робити неможливо. Ну і саме головне, в період того, що зараз розвивається дуже швидко пандемія та коронавірусна, і ті люди, які перехворіли коронавірусно, вони повинні що дихати чистим повітрям, тому що їхні легені у кожного по-різному постраждали, можна так сказати. І тому дим від спалювання трави подразнює очі. По-перше, він має неприємний запах і може викликати різноманітні алергії. Спалюючи траву у місці, бо ви розумієте, що та трава, яка спалюється у місці, від неї дим ще більш небезпечний. Так от, він надзвичайно отруйний. Вчені вже доказали, що виділяється така речовина, як бензоспірен. Це канцерогенна речовина, яка може викликати у людині ракові захворювання. В тому числі з димом у повітря виділяються різноманітні діоксини і чадний газ. Він теж є небезпечним для здоров'я людини. Якщо, наприклад, випалюють траву на сільськогосподарських полях, то у вогні згорають залишки добрив і отрутохімікатів, бо ви знаєте, що там саме в сільській місцевості використовують такі різні добрива для сільськогосподарських культур. І потім, коли, наприклад, уже жнива закінчились, ви знаєте, що дуже часто відбувається несанкціонованих оцих підпалів. Ну і багато інше. Саме головне, що у вогні можуть загинути і постраждати різні тварини, це і дрібні ссавці, і плазуни, і земноводні. І дуже боляче дивитися, що саме
саме після цього підпалу новонароджені зайченята, їжаки, жаби, все це можуть просто загинути. І тим самим викликати дуже таку надзвичайну екологічну проблему. І ще хотів би сказати, що в минулому році був затверджений законопроект 13 квітня 2020 року, де було просто таким чином збільшено штрафи за самовільне випалювання рослинності та залишки в її і на об'єктах природно-заповідного фонду. Можу сказати, що проконтролювати ці несанкціоновані підпали надзвичайно дуже важко. Наприклад, у нашому місті є інспекція благоустрою, так, забудови міста екології, але там, я думаю, що не дуже багато працює працівників, і проконтролювати величезну територію на території міста це дуже важко, тому сміляни, якщо можуть побачити неозброєним оком, вони можуть викликати або на 101 в державну пожежну рятувальну частину, якщо це вже така величезна, да, пожежа, наприклад, або перетелефонувати на 102, тому що якщо це в межах міста, так, там десь на присадибних ділянках, то поліція, вони можуть написати якісь протоколи, так, я так розумію. Але дуже важливо, щоб люди самі були обізнані, щоб проводились якісь такі агітаційні роботи, таким чином змінювати найголовніше свідомість людей, щоб вони бережно ставилися до навколишнього середовища і зрозуміли, що випал сухої рослинності дійсно загрожує нашому довкіллю і головне нашому здоров'ю.